звати Петро Яценко, я письменник, капітан, військовослужбовець. Ну, я вважаю себе людиною, яка досить тверезо мислить, і ілюзій щодо початку широкомасштабного вторгнення я не мав. З моїм товаришем, який має автомобіль, ми домовилися, що в разі початку війни, такої широкомасштабної агресії, то він з лівого берега швиденько переїде до мене на правий, поки мости цілі, поки вони, там немає корків. І далі ми будемо вирішувати, що робити. Скільки в мене мій військкомат, моя реєстрація, вона у Львові, оскільки я львів'янин, то коли почалося все, ми це відчули. Ми почули вибухи за вікном. Моя оселя розташована якраз між Гостомелем і Васильковом, куди прилітали перші російські ракети. То це було відчутно, і мій товариш позвонив десь о 5-й ранку і сказав, що почалося, збирайся. Коли ми їхали з Києва до Львова, то єдине, що дуже добре нас підтримувало, мене зокрема, це радіопередачі з українського радіо. І ну, новини були дуже страшні, коли розповідали, що російські війська атакують з усіх сторін, з півночі, з півдня, зі сходу. І я думав про те, чи лишиться взагалі вся українська культура, і що потрібно зробити для того, щоб зберегти наші набутки, як перенести всі сайти, всю інформацію, всі наші книжки, все те, що є українською культурою, для того, щоб її якось зберегти. І мені в це не вірилося, тому що це була величезна навала, яка, я розумів, що все знищить, спалить, і яка не акцептує українську культуру. Українська культура є для них ворожа, і вони не будуть з цим церемонитися, вони це знищать, і знищать дуже швидко. Про це я думав, а в той час українське радіо на своїх хвилях повідомляло новини, були включення кореспондентів з Херсона, з Харкова, з Києва, з Гостомеля, з різних куточків України, і було зрозуміло, що люди там тримаються, що ніхто не втікає зі столиці, що там залишаються працювати, принаймні працівники радіо, які тільки спускаються в бомбосховище під час сирен. Але те, що вони там є, вони залишаються, є ефір, це дуже надихало. Це не давало зневіритися в цій дорозі. До широкомасштабного вторгнення я заробляв письменництвом. У мене було дуже багато проєктів, які я знав, що я буду це робити. Книжок, над якими я почав працювати, і які мені довелося просто припинити над ними роботу. Зокрема, у мене була невидана книжка для дітей про літак, найбільший в світі вантажний літак «Мрія» Ан-225. І за рік перед вторгненням я їздив туди, в Гостомель, в ці місця, де потім, власне, висадився російський десант. Бачив усе в цьому літаку, говорив з пілотами, облазив все від і до. І була написана ця книжка, але і вона мала вийти якраз у травні 2022-го, але не вийшла. В мене так само було кілька проєктів, над якими я починав працювати, і так само мені довелося їх зупинити, тому що перші місяць-два я не міг нічого писати. Це був такий стрес, і я зустрічав інших авторів, які не могли теж нічого робити в цей час, вони про це жалілися. Тому що дуже важко, є якісь такі первісні механізми виживання, і для того, щоб творити, ти маєш бути принаймні у безпеці.
І тут в перші місяці це був механізм «врятуйся сам і врятуй іншого». Потім я зрозумів, що потрібні книжки для тих дітей. Власне, ми з письменником Володимиром Маріньовим, дуже чудовим фантастом, він запропонував цю ідею, я підтримав, що нашим дітям, які опинилися масово за кордоном, їм бракує книжок. І ми почали збирати ці книжки. В мене у Львові, в моєму помешканні, був такий хаб, де збиралися книжки від волонтерів, від тих, хто пожертвував, від видавництв. І це були досить великі запаси на досить значні суми, які врешті я відправив до Польщі, до Великої Британії, до Чехії, здається, і ще до Угорщини. Коли я завершив цю діяльність, зрозумів, що мені потрібно якось долучитися також до того, чим займаються всі, тобто до боротьби з росіянами, з агресором, з країною-агресоркою, з ворогом. Відповідно, я прийшов в військкомат і мобілізувався. Я мобілізувався і тепер я служу. Я зараз займаюся, власне, як керівник прес-служби координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. І ми робимо дуже велику роботу для того, щоб, по-перше, це обміни військовополоненими, які зараз на слуху, які відбуваються. Це координаційний штаб робить за участі дуже багатьох структур. І так само це популяризація, якась допомога іноземним ЗМІ в тому, щоб вони бачили, як ми ставимося до військовополонених росіян і як ми виконуємо міжнародне гуманітарне право, зокрема Женевські конвенції щодо поводження з військовополоненими. І ми бачимо, в якому стані повертаються наші хлопці, захисники і захисниці з полону в Росії і на окупованих територій. І для нас важливо показати цю відмінність для всього світу, показати те, що ми європейська країна, яка дотримується всіх норм. Я дуже пишаюся цим і тим, що я працюю з дуже компетентними, дуже відповідальними і мотивованими людьми. Тобто це служба, яка поглинає мене повністю. Я роблю як письменник, фактично я не маю часу робити свою роботу як письменника. І це добре, тому що це природно. Тому що зараз у всіх нас є якісь більш нагальні потреби. Це перш за все, ми маємо захистити себе, ми маємо захистити свою країну, ми маємо захистити свою культуру. А зараз уже потрошки я починаю щось записувати для того, щоб мати матеріал, можливо, на майбутнє, для того, щоб описати це все. Бо розумію, що це історичні події і вони важливі. Звісно, що в нас немає іншого вибору, як перемогти. Для нас це екзистенційне питання і для України нам нема куди відступати. І наша земля у вогні, наші долі, вони пов'язані з цією війною, на жаль. Як ми цього не хотіли би уникнути, якби ми цього навіть певним чином не так фізично, як намагатися жити якимось життям, яке було до того, воно вже не буде ніколи таким, як до війни. Те, що ми можемо назвати перемогою, може бути дуже різним. На жаль. І швидше за все, тепер на другому році війни ми розуміємо, що воно не буде чимось подібним на якийсь парад перемоги чи якусь сповнену ейфорії подію.
тому що в нас дуже багато жертв, дуже багато руйнувань, дуже багато збитків. Наш час змінився, і наше завдання, я себе бачу як письменника в тому, щоб, можливо, бути свідком цього, можливо, знаходити нові сенси. Тобто показувати, допомагати розуміти для себе і для інших те, що насправді відбулося. Для мене зараз деякі речі, вони є настільки приголомшливими, що мені потрібно їх усвідомити. Мені потрібно знайти це розуміння і зрозуміти, дати зрозуміти і собі, і іншим, що далі з цим всім робити, як виходити з цієї великої травми, воєнної, повоєнної травми, як жити далі, як далі ростити дітей, як далі робити тексти, як взагалі співіснувати з такими сусідами. Це дуже важливо, і в мене є, на щастя, в мене є унікальний досвід, і думаю, що, ну, я дуже сподіваюся, що мені вистачить наснаги і таланту, і посидючості, і часу для того, щоб це опрацювати.